Сили безпеки та оборони України, Служба безпеки України. Фінальний випуск марок героїчної серії, які сьогодні презентувала «Укрпошта». Автор нової марки – заслужений художник України Олександр Охапкін. Її наклад – 1 мільйон 75 тисяч екземплярів. Так відбувається спецпогашення нової поштової марки, присвяченої Службі безпеки України. Бавовна, яку Служба безпеки створює щодо нашого ворога, вона палає, палатиме і буде палати. На жаль, не відбуваються всі ці події без втрат. Також є багато загиблих людей серед наших колег, тому це буде марка вшанування пам'яті тих людей. І ворог має зрозуміти, що єдине, що їх чекає на нашій землі, це смерть. Тому з марки будуть зроблені стікери. Стікери плануємо клеїти на боєприпаси, які будуть скидуватись на голови ворога, знищити, ну і наближувати нашу перемогу. На арку ще 5 марок, розповідає директор з розвитку мережі Хмельницької дирекції «Укрпошти» Олександр Луков. Вартість аркушу марок – 115 гривень. Також за маркою входить конверт першого дня і листівка. Попередні марки були – це Головне управління розвитку і Національна гвардія України. На марці зображений бієць спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України у повному бойовому амуніції. Співробітник Служби безпеки України ділиться враженнями від нової марки. Це чудова історична подія, яка відбулася. Це вшанування пам'яті всіх співробітників і погибших співробітників на полі бою за нашу землю. На сьогоднішній момент не цікавився, але після сьогоднішніх подій буду в перспективі цікавитися і збирати. За словами Олександра Лукова, придбати нову марку можна у всіх поштових відділеннях Хмельниччини. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Поки вони там бачу, йдуть.